Який інформаційний Київ? 6.4, коли в одиничку номера піде, тряли міри, як завжди, поїли. Так відповідає лікареві Аліна Копач, котра прийшла на прийом з трилічною донечкою Євою до лікаря-ендокринолога. Дитина 10 місяців, хворіє на цукровий діабет. Дівчинці щодня роблять ін'єкцію інсуліну. Ми подавали заявку буквально 2 тижні назад, скористалися, зібрали всі довідки, які потрібні, з садочку, з лікарні, її свідоцтво, її посвідчення, паспорт, код, все позбирали. Оформили і чекаємо, поки результати. Відповідно до плану, а це 5 разів на день, Вікторії Нікуліні вимірюють рівень цукру в крові дівчини. Для цього потрібні тест смужки та глюкометр, каже мама Вікторії Тетяна Нікуліна. Її донька хворіє цукровим діабетом 2 роки. Часто потрібно себе в чомусь обмежувати, потрібно стримуватись, інколи навіть, можливо, образливо, коли однокласники можуть щось їсти, а я не можу. Але це стиль життя. В принципі, я навіть рада от зараз. Я веду здоровий спосіб життя, я більше займаюся спортом. Я не їм ту шкідливу їжу, яка є дійсно шкідливою для мого здоров'я. Тетяна Нікуліна також подала документи на отримання розхідних матеріалів для доньки. І відповідно до програми обрала новий глюкометр, необхідний для щоденного моніторингу рівня глюкози в крові, тест смужки та новий проколювач для пальців. Тетяна Нікуліна каже, самотужки придбати ці матеріали неможливо. 120 голочок потрібно на місяць. Для ін'єкцій тільки інсуліну голочок. І ще плюс для ланцета, для проколювача необхідно, щоб пальчик проколювати, це теж, считайте, 5 голочок йде. На день. 150 голочок на місяць також. Зараз на обліку в Хмельницькій міській дитячій поліклініці перебуває 90 пацієнтів з діагнозом цукровий діабет, каже лікар-ендокринолог медзакладу Людмила Росохань. Це міської програми з відшкодування вартості лікарських засобів та інших витратних матеріалів дітям, хворим на цукровий діабет, батьки можуть замовити те, що потрібно саме їхній дитині. Витратні матеріали, тест-смужки до глюкометрів, також ланцети, інсулінові шприци, айпорти для багаторазового введення інсуліну. Також вони можуть взяти додатковий глюкометр для вимірювання цукру. Також вони можуть отримати розхідні матеріали для інсулінових помп. З Хмельницького міського бюджету надали 2 мільйони гривень. На кожного пацієнта це майже 18 тисяч гривень. Аби їх отримати, потрібно надати необхідні документи до відділу звернення громадян Хмельницької міської ради, пояснює начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Відповідно, за зверненням батьків обов'язково при доданій виписному епікризі, як правило, вони всі лежать на стаціонарі в обласній дитячій лікарні, додається епікриз, в якому написано, що дитина потребує в подальшому. Комісія засідає, розглядає кожен окремий випадок і надає дітям матеріальну допомогу, різну, в залежності від того, хто яку потребує. За реєстром, який ми отримали зараз, 74 людини звернулися в міське управління і отримали договір на відшкодування вартості лікування. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.